Навчитись ефективно господарювати – перший та головний крок для розвитку будь-якого села. Власне, для цього і організували для представників місцевої громади тренінг-семінар. Ми сьогодні працюємо над семінаром по питанню розвитку децентралізації у вашому регіоні. Зокрема, ми працюємо з громадою села Велятин. Ми будемо працювати по напрямках адміністративної реформи, ми будемо працювати по напрямках бізнесу, розвитку малого і також рекреаційних зон. Аналогічно ми будемо зупинятися над питаннями розвитку сільського зеленого туризму. Закономірно ми будемо мати визначення якихось проблем, які виникають у сільській місцевості. Тренінг проходив у інтерактивній формі. Щоб громада змогла розвиватись, потрібно перш за все визначити проблемні питання. Наступний крок – окреслити пріоритетні напрямки розвитку. Не останнє питання – де взяти для цього необхідні ресурси. Всі будь-які наші зустрічі відбуваються спочатку на визначення ситуації. Ми визначаємо, які ресурси має даний регіон, чи дана область, чи даний район, чи безпосередньо сама сільська місцевість. Які люди живуть, з якими спеціальностями, на якому рівні вони приймають рішення і що вони можуть запропонувати зовнішньому світу. Ми, звичайно, вивчаємо ті майбутні бачення, над чим село працює, над якими стратегіями, якщо вони є. Якщо їх немає, ми, звичайно, разом з людьми можемо їх визначити. Вже є багато позитивних прикладів місцевих громад, де люди навчились по максимуму використовувати свої можливості. Це можуть бути і бізнес-плани, і міжнародні проекти, і розвиток сільського господарства. А зараз маємо можливість дійсно побачити у формі тренінгу, провести таку зустріч з метою практичного засвоєння попередніх досвідів інших громад і роботу на перспективу. Як ми можемо використати досвід інших громад? У першу чергу це робота із населенням, це децентралізація влади, об'єднання, процес об'єднання громад. Це є питання створення сільськогосподарських кооперативів, це зайнятість населення. Висновки, які зробили учасники під час тренінгу, намагатимуться використати для подальшого розвитку своєї громади.